Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашка, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Говоримо сьогодні у цій студії про громадські ініціативи. Конкурс відбувся, переможці названі. Отож, хто вони і які проекти будуть реалізовуватись у Хмельницькому протягом цього року, поговоримо сьогодні. І я рада вас познайомити з нашими гостями сьогоднішньої студії. Отож, у нас у студії сьогодні пані Вікторія Потічко, голова правління громадської організації «Щасливе материнство». Доброго дня. Оксана Навадон, начальник управління економіки Хмельницької міської ради. Олена Голяк, голова громадської організації «Світанок», та пан Сергій Яцишин, член громадської організації «Сучасна Україна». Доброго дня. Рада вас вітати сьогодні у нашій студії. І хотіла б на початку надати слово пані Оксані. Розкажіть, як цього року проходив конкурс? Скільки загалом було проєктів? А чому вибрані ті, які вибрані? Ну, і які відмінності ми маємо з минулим роком? Дякую за запитання. Дозвольте коротко розказати про саму суть програми. Програма громадської ініціативи на 16-18 роки взагалі покликана на спільну міської ради та громадських організацій реалізацію проєктів, спрямованих на сталий розвиток, спрямованих на актуальні для громади міста проблеми. Тому у цьому році ми вирішили все-таки створити такі 8 пріоритетних напрямків реалізації програми, щоб скерувати ці проекти на вирішення таких болючих для нашого міста проблем. Ми визначили 8 пріоритетних напрямків, серед яких здорові мешканці, серед яких сучасна освіта, IT Хмельницький, відповідальне місто, місто спортивне, арт-простір Хмельницького, Хмельницька територія твого міста та Хмельницьке місто-підприємці. В цих напрямках ми отримали 40 мікропроєктів, які передбачають реалізацію. Хочеться сказати, що дійсно на 17 рік ми отримали в бюджеті міста 2 мільйони гривень, але проєкт є мікрогрантами, тому на фінансування кожного з них ми можемо витратити з міського бюджету не більше 100 тисяч гривень. З 40 проєктів проходили два відбори. Перший відбір передбачав визначення проєктів на відповідність умовам участі у конкурсі, тому що за програми ми можемо фінансувати, по-перше, лише громадські організації, інші неприбуткові організації та ініціативні групи громадян. По-друге, лише в пріоритетних для міста напрямках, які я говорила раніше. І по-третє, на відповідність внеску громади у реалізацію тих проєктів, які мають бути не менше 15% від вартості проєкту. Перший етап пройшли 31 проєкт, які в другому етапі вже сорівнувалися по деяких критеріях. По-перше, це відповідність взагалі цілям і задачам, тим заходам, які були описані в проєкті. Це наявність досвіду організації впровадження таких проєктів, в тому числі з міською радою, спільного досвіду. Це ініціативність ідеї, це креативність ідеї, це актуальність проєкту для громади міста Хмельницького. І таким найважливішим фактором було відповідно співфінансування громадської організації і їх внесок у цей проєкт. Після другого етапу відбору ми отримали 17 проєктів на загальну суму 1 мільйон 335 тисяч гривень, які ми зараз винесли на засідання виконавчого комітету для затвердження цих проєктів переможців для подальшої реалізації їх ідеї протягом цього року. З кого складалась конкурсна комісія, яка перші проекти там відсіювала або не давала їм право проходити у наступний тур? Конкурсна комісія складалась на паритетних засадах з представників структурних підрозділів міської ради, з представників депутатського корпусу, по одному представнику з кожної фракції, яка присутня в міській раді, а також з представників громадських організацій, які успішно працюють на теренах нашого міста. Які ще критерії? От, до прикладу, я знаю, що у вас був такий собі прохідний бал, так? Так, це нововведення у цьому році. Прошу, до речі, про нововведення більш докладніше розповісти. Так, ми мали минулорічний досвід реалізації програми, тому в цьому році ми підготували зміни до програми в частині тих помилок, які ми отримали в попередньому році. По-перше, це ініціативні групи громадян, які в нас в минулому році самостійно впроваджували проекти, і були деякі в нас з ними неточності по умовах співфінансування і взагалі
по реалізації проєктів. Тому в цьому році всі проєкти, які подані ініціативними групами громадян, буде впроваджувати профільні управління, і це є як одним з нововведень в цьому році. По-друге, в цьому році ми до кожного проєкту в першому етапі вимагали висновки профільних управлінь на відповідність і на реалістичність провадження того чи іншого проєкту. І третє нововведення був прохідний бал, оскільки ми маємо вже вдвічі більшу суму, ніж в минулому році, ми розуміли, що не обов'язково, якщо будуть типові, нецікаві і не дуже креативні проекти, використовувати усю суму, а зробити прохідний бал для того, щоб лише креативні, цікаві проекти пройшли в переможці. Але ці бали ставилися також за якимись критеріями, так? А вже ж, критеріями. Тобто, там так, анкета була креативність плюс, там так, новий так. Погляд. У нас була шкала оцінки від 1 до 3 балів. Максимальна оцінка була 30 балів. Прохідний бал ми визначили 22,6 бали. І критерії були, як я говорила, вже відповідність тематичним напрямкам програми, актуальність для громади міста, ініціативність ідеї проєкту, відповідність цілям, завданням проєкту, тим заходам, які вони висвітлили в своєму проєкті, а також співфінансування. Це найважливіший в нас пункт, тому що він отримує не 3 бали, а 6. В цьому році цікавіші проекти, чим були? На мою думку, значно. А ті проекти, які пройшли конкурс у минулому році, зараз вже всі реалізовані? Так, умовою конкурсу є реалізація в поточному році. Угу. А зараз ми в учасників конкурсу і в переможців запитаємо, як же відбувалася з їхньої сторони участь у цьому конкурсі. І перша пані Вікторія, прошу надати вам слово. Скажіть, як ви взагалі готували проект? Чи це було складно і на чому він полягає? Так, анонсуйте. Ну, у нас два, власне, проекти, тому що два є ініціатори. Один проект ми вже розпочали в Хмельницькому, ініціативу «Крок на зустріч». Це ініціатива кроків на зустріч лікарів та пацієнтів, тому що по одному і звинувачуючи один одного, ми нічого не доб'ємося, нічого не досягнемо. І ми зрозуміли, що немає достатньої інформації, інформаційної підтримки, і тому зробили серію семінарів для лікарів та пацієнтів, яка, власне, буде профінансована до кінця року. Будуть дуже цікаві, будуть навіть лікарі з Канади. Тобто хмельницький середньостатистичний лікар в поліклініці зможе осягнути такий семінар безкоштовно, на який би він, можливо, і не поїхав. Що стосується пацієнтів, теж їм важливо розвиватися, розуміти, тому що дуже часто батьки хочуть золотої пігулки, дуже часто в нас є самолікування, недовіра до лікарів. Тому от в підтримку цієї нашої ініціативи перший проект – серія семінарів. Другий проект, автором є Катерина Тюріна, це інформаційно-консультативний центр в дитячій лікарні нашій, тому що з батьками от потрібно працювати, і в нас є величезна кількість достойних лікарів, які готові подавати інформацію. Батькам навчати навіть з тої самої вакцинації. Не завжди на прийомі лікар може приділити стільки часу, щоб все, на всі питання відповісти. І тому задумка наша – організувати інформаційно-консультативний центр в дитячій лікарні, де, в принципі, зможе будь-яка громадська організація на безкоштовних засадах проводити семінари, лікарі між собою, тобто це обладнання для цього. І в цьому ж проєкті закладено комфортне перебування для малюків, тому що кожна мама Хмельницького знає, що таке бути в черзі в дитячій поліклініці. Тому в двох місцях, в лікарні і в поліклініці, будуть організовані такі зони, де буде монітор, де будуть транслюватися там мультики, програми про тварин, де буде столик, килимок, іграшки, такі, які миються. Тобто це все підбирається тільки за узгодженням лікарні. Ось, і тоді діткам буде пережити ці черги трошки легше. І ще один напрямок цього проєкту, який ми вважаємо дуже важливий, це робота з мамами дітки, яких знаходяться в реанімації. Коли буде це все обладнання для консультативного центру, без проблем буде раз в день, раз в два дні організувати 2 години часу для цих мам, які будуть відволікатися роботою з психологом, переглядом фільму. Тобто мама сильна, вона б дасть силу дитині. Мама, яка в депресії, а безумовно такі моменти пережити дуже важко, їй, ну, тобто вона і дитині менше може дати. Тому ось такі напрямки наші. А як тривала підготовка, щоб цю програму, таку чудову, яку ви придумали, от
подати, і які очікування були під час першого конкурсу, другого конкурсу, розкажіть також. Насправді наша підготовка триває вже 6 років, скільки є щасливе материнство, тому що ми пацієнтська організація, і ці всі проблеми ми бачимо. Але на сьогоднішній день чудово, що є ось така ініціатива міської ради, коли вони фінансують, тому що самий золотий мер та міська рада, вони не бачать всіх проблем. Пацієнтські організації бачать наші проблеми, так? Організації, які там інші, вони можуть тут краще побачити, краще, ефективніше втілити той чи інший проект. Тому це наші ідеї, які носилися дуже-дуже давно, і тому на папір вони лягли дуже легко. Ось, ми переживали, тому що насправді не дуже популярні так речі, особливо що стосується семінарів, навчань, нас не дуже це люблять робити. Ось, але ну, дуже приємно було, коли ми прийшли, і знову ж таки, тобто не було підготовки тиждень-два, була підготовка просто роками, тобто це наше. Тобто вже було все це набагато легше анонсувати на папір. Так, так. А скажіть, минулого року брали участь у конкурсі? Так, щасливе материнство брало участь у конкурсі. Ось, але була автор проєкту інша, який зараз створена окрема громадська організація, але то був напрямок на благодійність. Ми зрозуміли, і власне пацієнтська громадська організація не може займатися благодійністю, тому що наша задача допомогти в змінах системи як пацієнтів, а не допомагати точково конкретним там ну, людям. Дякую, пані Вікторія. Хочу надати Дякую слово вам. Також пані Олені Голяк. Але перед тим, як ви почнете розказувати, як ви все ж таки прийшли до конкурсу, хотіли б запропонувати відеоматеріал, який зняли журналісти. Ініціативність хмельничан обійдеться міському бюджету в 1 400 000 гривень. Цьогоріч городяни прийшли до міськвиконкому із 40 проектами. 17 з них в рамках програми громадські ініціативи отримали схвалення. На те, що їх проект зробить умови перебування матусь з новонародженими в міській дитячій лікарні комфортнішими, сподіваються члени громадської організації «Кабінет допомоги вагітним жінкам та сім'ям з дітьми Світанок». На увазі мають жінок, які не можуть годувати малече молоком природнім шляхом. Минулого року ми виграли проєкт допомоги вагітним та породіллям «Сумка в пологи». Зараз мами, які отримали, вони постійно звертаються до нас і розповідають, що би їм хотілося надалі. За їхніми відгуками, їм в налагодженні грудного вигодовування не вистачає деяких умов, які хочеться зробити комфортними. Що передбачає наш проєкт? Передбачає зробити кімнату для стіджування, можливо, вона буде по-іншому називатися, але європейського стилю, скажімо так, зручною. Окремі кабінети для стіджування в міській дитячій лікарні є й зараз. Проте вони не дуже зручні, зауважує Олена Голяк. Перш за все, проблемою є своєчасна стерилізація молока. Грудне вигодовування не передбачає якусь графіку чи режиму. Лікарня не може постійно там автоклави великі запускати, стерилізувати це все. Ми плануємо створити такі молокові такі стерилізатори, коли мама сама може підійти в будь-який момент, хоч нічний, хоч день, вона може простерилізувати все, що їй необхідно, стідити молочко. Стіджувати молоко потрібно кожні 3 години. Невикористану рідину породіллі здебільшого виливають. Єдине рішення цієї проблеми – заморожування молока. Марина Бортник-Гулевата розповідає, такими пляшечками заповнила морозилку вдома. В лікарні ж такої можливості немає. Щоб зберегти при такому лактацію, щоб молоко постійно було, це необхідно кожних 3 години стіжувати, відносити молоко. І це молоко потрібно було зберігати. Тобто стіжуватись кожних 3 години, так само вночі, так само вдень. Тому що якщо пропустити цей період, воно просто, як багатьох мам, воно просто перегоріло. Холодильник до переліку необхідного обладнання також включили. Крім того, для зручності породіль планують придбати мікрохвильовки, пресувальні дошки, а також облаштувати куток для консультацій. Грудне вигодовування, взагалі годування – це все, з чого починається і лікування, і все. Тому, якщо мама буде себе почувати комфортно, якщо вона буде знаходитись в комфортних умовах, якщо все буде нове, красиве, це просто, ну, просто буде активізувати і лактацію, буде покращувати настрій матері. Внаслідок цього всього буде мати гарний продукт, гарну здорову дитину.
Підтримка грудного вигодовування в реанімації та відділеннях патології недоношених та новонароджених дітей Хмельницької міської дитячої лікарні коштує 57 тисяч гривень. Міський бюджет компенсує майже 49 тисяч. Наразі діло за остаточним ухваленням проекту на сесії. До слова, згадана ініціатива не єдина, яку цьогоріч сподівається втілити громадська організація «Світанок». 116 тисяч гривень в рамках громадських ініціатив вони зосередять на допомогу вагітним жінкам перед пологами, а саме консультації та програму «Сумки в пологи». Отож, пані Олено, розкажіть, як готувались до проекту і як виникла ідея взагалі? Ну, ідея у нас виникла ще минулого року, коли ми виграли проект. Ми видавали сумку в пологи вагітним. Тобто минулого року у нас більш було направлено допомогти мамі зрозуміти, що вона хоче стати мамою, що це класно, що це гарно, що вона зможе націлити її, все-таки зробити вибір на користь життя. Зараз ці мами, перші, кому ми допомогли, звертаються до нас з подальшими проблемами, запитаннями, і ми вже бачимо внутрішні якісь негараздичі проблеми. Тому інший проєкт, це була ідея створення комфортних умов саме для тих мам, які знаходяться в лікарні, особливо для тих дітки, яких в реанімації, які не можуть вигодовувати, на жаль, грудним молоком дитину, які перебувають в такому тривожному стані за дитину. Мама, яка знаходиться в комфортних, спокійних умовах, вона більше користі надасть такій дитині, ніж мама, яка хвилюється. Тому наша ідея була допомогти саме таким мамам. Ну і, звісно, інший проєкт – це ми продовжуємо допомагати породілям. Ми зрозуміли, що це потрібно. Звернення тільки збільшується, кількість звернень. Тому я так розумію, пані Олено, що ви минулого року виграли конкурс, так? І цього року також. Так, минулого року ми разом з щасливим материнством виграли проект по створенню кабінету допомоги вагітним та породілям у кризових ситуаціях. Зараз ми цей кабінет створили, власне, ми є кабінет допомоги вагітним та сім'ям з дітьми, і продовжуємо реалізовувати наші започатковані ідеї. А відчували конкуренцію під час конкурсу? Взагалі ні, на серії. А потрібно було захищати свій проект, якось доносити його до громадськості? Ну, так, звичайно. Ну, наші дії були видні протягом року. У нас досить багато реалізованих ідей. Це, зокрема, не тільки сумка в пологи, а багато і консультативних заходів, таких освітніх. Тому ми зрозуміли, що це потрібно, ми маємо зворотній зв'язок із нашими пацієнтами. Дякую, пані Олено. Ще хотілося б надати слово нарешті пану Сергію, сьогодні єдиному нашому чоловіку у студії. А у вас дуже чудовий проєкт, якщо я не помиляюсь, це 3D-путівник Хмельниччини, так? Так, у нас два проєкти насправді, це один із них 3D-путівник Хмельниччини, а інший – Небесний Проскурів. Вони між собою взаємопов'язані. Я вас на хвилиночку переб'ю. Поки пан Сергій буде розповідати про свій проєкт, у нас є пару кадрів з презентації, і ми вас також зараз їх презентуємо. Отож, пане Сергій. Ну, насправді, оскільки зараз в світі технології, в сфері інформаційних технологій розвиваються досить стрімко, у нас прийшла така ідея створити щось цікаве і новітнє для нашого міста, от, і долучити до цього якомога більше людей, показати, що ми теж йдемо ногу з часом і хочемо, щоб всі мешканці міста, і не тільки міста, дізналися, яке наше місто чудове, які має визначні місця, наприклад. От, для цього запропонували чи придумали ці два проекти. Ну, придбавши коптера, яким буде проводитись зйомка з неба, от ми будемо створювати небесний проскурів. Якщо ви колись, може, бачили, у Дубаях було створено такий перший презентаційний, може, тур по місту Дубаї. От ми вирішили, чим ми хуже, давайте ми ще запропонуємо і зробимо своє для нашого міста, для нашої країни. От, і ми знімемо близько 100 чи 120 панорам з неба, зробимо з них один великий тур з можливістю переходити у різні точки міста, буде інтерактивна карта, де буде показувати ваше місце положення. От, і ви зможете розглянути місто, яке воно є у теперішній час. Це буде актуальна, свіжа інформація. І якщо буде можливість там фінансування і розвитку цього проєкту, то можна кожен рік доповнювати, змінювати і робити архів міста в електронному вигляді. От таке воно було там, наприклад,
в 2017 році, стане там в 2020. От також буде перехід, ну, один із проєктів, то що є небесний. Далі буде ще 3D-путівник по Проскурову. Це ми візьмемо 100, наприклад, найкращих визначних місць, архітектурних споруд та історичних пам'яток міста. Зробимо для них віртуальний 3D-тур із землі, з відеозйомкою, аудіозвучуванням, наприклад, там фотодемонстрацію, і по ньому теж зішиємо цих два тури в один, тобто буде можливість із аеротуру подорожувати по місту, переглядати його цікаві місця і переходити в історичні та архітектурні пам'ятки, роздивлятися про них інформацію. По-перше, це дасть можливість людям, які не мають змоги побувати у місті, побачити, яке місто є сучасне і актуальне. Тим людям, які за кордоном перебувають, давно там проживали в місті, побачити, як воно змінилося, відколи вони виїхали. Інвалідам, які не можуть подорожувати містом, наприклад. Це також дасть змогу тим самим школярям чи студентам вивчати географію або історію рідного міста. Один із напрямків може бути розвиток туризму, можна створити туристичні маршрути якісь і показувати людям якісь цікаві речі, там, наприклад, підібрати 5 чи 6 чи 7 основних маршрутів. Можна буде потім зробити фільтр, там і люди зможуть прогулюватись містом, дивитися його цікаві якісь. Бачу, багато у вас ідей, да. Пане Сергій. А скільки людей втілює цей проєкт у життя? Ну, втілює це життя команда десь із 3-5 чоловік. От у нас є люди ініціативні, які хочуть допомагати місту, от ми їх залучаємо, шукаємо, співпрацюємо з ними. А на що піде більша кількість бюджету? Ну, це на відео, фотозйомку. Mm. Ну, і потім, відповідно, ще велика кількість піде на те, щоб це все обробити і створити з нього такий проєкт, як то кажуть. Його можна буде доповнювати, не можна буде легко дуже ділитися в соцмережах, тобто популяризація проєкту дуже стрімко може відбуватися. Скажіть, а ви минулого року брали у конкурсі? Ні, ми перший раз взагалі пробуємо. Недавно цього року створили організацію «Сучасна Україна». От і будемо її розвивати, долучати людей, робити місто сучасним людей. Дякую, пане Сергій. А пані Оксано, які ще проекти стали переможцями конкурсу? Ми, на жаль, всі у студії помістити не можемо, то я даю вам слово, щоб ви презентували коротко, в яких ще аспектах життя хмельничан цього року зміниться на краще. Дякую. Варто зазначити, що найбільша сфера, які охопили проекти в цьому році, є відповідальний Хмельницький, який передбачає соціальний захист населення, є здорові мешканці, які охоплює сферу охорони здоров'я. Є арт-простір Хмельницького, який передбачає створення і впровадження таких проєктів, про які говорив пан Сергій. Я зупинюсь коротко на тих переможцях, які визначила комісія. Це перший проєкт – це «Арт-місто», який передбачає створення муралу і проведення міні-фестивалю до 30-ї річниці побратимських відносин з нашим першим містом-побратимом у місті США, це Модесто. В нас виповнюється 30 років 2 серпня цього року і буде досить цікаві заходи проведені до цієї річниці, плюс створення муралу, який символізуватиме наші відносини з містом Модесто. Наступний проект – це «Я стану здоровою мамою». Він передбачає фізичну реабілітацію інвалідів з дитинства з розмови відсталістю, тобто обладнання такого центру, де всі охочі в цій цільовій аудиторії зможуть оздоровлювати дітей, допомагати їм стати на ноги. Наступний проект – це «Скейт-фігура міні-рампа». Цей проект передбачає створення локацій для заняття скейтбордингом. Зрозуміло, що зараз в місті Хмельницькому є брак таких локацій, тому дуже актуальний проект для людей, які хочуть займатися здоровим способом життя і саме цим видом спорту. Наступний проект – це «Центр соціальної допомоги». Він передбачає створення центру, де люди і похилого віку, і люди з можливо обмеженими можливостями зможуть зустрічатися, проводити різні заходи. Можливо, там будуть залучені додаткові експерти для того, щоб проводити з ним відповідну роботу. Центр актуальний, тому що зараз в Хмельницькому дуже мало таких гарно обладнаних приміщень для того, щоб активно працювати у нас
напрямку із соціальним захищеним верствами населення. Плюс цей центр дозволить проводити і заходи міської ради, які зможуть залучати, можливо, і в інших напрямках експертів і аудиторію. Наступний проект – це Центр розвитку театру «Час Т». Він передбачає проведення вистав театру «Час Т» в мистецьких двориках Хмельницького. Тобто це буде на безкоштовній основі, і кожен мешканець зможе подивитись вистави, переглянути, а також вже познайомитись більше з культурним життям Хмельницького. Наступний проект – це історія нашого міста. Він передбачає встановлення стендів в таких історичних містах, на яких буде більш детально розписана детальна інформація про те чи інше місто. У нас по місту вже, ви, напевно, бачили такі стенди. Це продовження проекту, тобто це будуть додаткові можливості знати більше про цікавинки міста. Наступний проект – це мурал «Дерево мрій». Він передбачає так само розпис в райдузі, розпис будинку, котельні. Наступний – це активна країна, який передбачає залучення молоді до активного дозвілля. Він передбачає набір діток для вивозу в пещери Атлантида, там, де є цікаве дозвілля, там, де можна долучити їх до активного відпочинку. Наступний проект у нас – це «Веселі гірки», така дитяча зона, досить така неординарна, оскільки передбачає таку конструкцію, де діти будуть ходити як по веселим горкам, а це вони будуть робити самостійно. Цей проект запропонувала ініціативна група громадян, тому він буде впроваджуватися профільним управлінням, і я думаю, що дуже важливо тут забезпечити безпеку дітей, тому що це цікава ідея, якщо піде дійсно цей проект успішно, то я думаю, що можна буде такі стандартні майданчики вже заміняти більш такими активними, цікавими видами розваг. Наступний проект – це енергозберігаючий міні-комплекс «Сонях». Він передбачає встановлення комплексу сонячної батареї в вигляді соняха. Така цікава ідея. Я думаю, що, можливо, якщо ми впровадимо успішно цей проект, такі міні-локації будуть поширюватися в місті Хмельницькому і додавати йому дещо цікавих родзинок. А де соняхи будуть встановлені? Це в мікрорайоні Гречан, між зупинкою Олімпійська і Нева. А дизайн вже є? Я думаю, що ще попрацювати варто більш детально над дизайном, тому що ми сьогодні тільки на виконкомі затверджуємо переможців, тому я думаю, що це рано про дизайн говорити, але найближчим часом, в цьому році точно, ми побачимо результат. Я так зрозуміла, пані Оксано, що до деяких, в принципі, ініціатив ви вносите якісь корективи, так? Які конкурсна комісія мала право в першому етапі відбору внести свої пропозиції і разом з представниками громадських організацій проговорити можливі зміни того чи іншого виду заходу в рамках проєкту. А багато таких проєктів було, які потрібно було там дещо удосконалити? 9 проєктів було направлено на допрацювання. І вони всі потім далі перейшли у наступний тур? Наступний тур, але не усі перемогли, але мали шанс. А скажіть, чого, яких ідей бракувало цього року? Я назвала такі основні сфери, які були охоплені. Як начальник управління економіки, я хотіла більше ідеї за напрямком «Хмельницьке місто-підприємець». На жаль, цей напрям представила один проект, який не пройшов в переможці. Тому я чекаю наступний рік більше ідей, спрямованих на економічний розвиток міста. До речі, про наступний рік. А чи плануєте ви додати ще якихось напрямків, чи, можливо, якісь вже не будуть представлятись наступного року? Взагалі, які плани на наступний рік? Можливо, ще трошки рано про це говорити, але дуже хотілося б привідкрити завісу. Чесно кажучи, що це буде все на розсуд конкурсної комісії. Я думаю, що наступний рік ми все-таки звузимо тематичні напрямки проєкту, тому що цей рік практично усі сфери життєдіяльності міста було охоплено і мали можливість представники будь-яких громадських організацій взяти участь в проєкті. Можливо, ми проаналізуємо реалізацію цього проєкту в цьому році і побачимо тенденції соціально-економічного розвитку міста і трошки звузимо напрямки до, можливо, 4 сфер, які дійсно будуть більш конкретизовані. Але наступного року очікуєте ще більше проєктів, які прийдуть? Як показує практика, так. До збільшення, так? Так, до збільшення. Статистика. І до якості, до кількості.
А з приводу тих грошей, які виділяються, і взагалі скільки триватиме програма громадських ініціатив? Вона розрахована там на оцих там декілька років, чи можливо в неї немає якогось терміну, вона буде постійно, і чи збільшиться рано чи пізно бюджет? Від чого це залежить? Ну, взагалі програма розрахована до 2020 року. І на наступний рік бюджет планується вже у розмірі 5 мільйонів гривень згідно з програмою громадської ініціативи. Але внесенні змін в бюджет міста все-таки ми будемо розглядати досвід реалізації програми в попередніх роках. І тому, можливо, ця сума буде 5 мільйонів, можливо, трошки менше, але як показує практика, ми намагаємося збільшувати суму на фінансування проєктів. І в минулому році, якщо це був 1 мільйон, то в цьому році вже було передбачено 2 мільйони гривень. Ті проєкти, які були реалізовані минулого року, тобто зараз вони вже діють, чи всіма реалізаціями ви, в принципі, задоволені? І чи не було якихось там негативних моментів у реалізації? Дякую за запитання. Ми проводили аналіз і робили звіт по використанню коштів за минулий рік. І єдина проблема, які такі найбільш болючі виникли, це проблеми з освоєнням коштів з ініціативними групами громадян. Тому що громадські організації все-таки мають вже якийсь досвід реалізації проєктів, вони знають, як впроваджувати подібні проєкти. І проблем таких з громадськими організаціями у нас не виникало. З ініціативними групами громадян це фактично до 3 чоловік може зібратися, подати свою ідею, але, можливо, не маючи досвіду їх реалізації, потім не знати, як правильно їх впроваджувати. Тому ми для того, щоб ці проблеми з ініціативними групами усунути, внесли зміни в програму, і зараз всі проекти ініціативних груп проваджуються профільними управліннями за побажаннями вже самих учасників, аплікантів. Скажіть, будь ласка, а як взагалі про використання коштів звітують і громадські організації, і просто люди, які збираються групами? Згідно з програмою, ми протягом реалізації програми за місяць після впровадження проєкту отримуємо письмові, описові і фінансові звіти про використання коштів. Однак після аналізу звітів ми робили спільно з управлінням житлово-комунального господарства, фінансовим управлінням перевірку з виїздом до кожного апліканта і переможця конкурсу. І перевіряли наявність тої чи іншої техніки, наявність впровадження тих чи інших проєктів і їх результати. А наступного року, якщо все ж таки збільшиться сума, яка буде виділена з бюджету, кількість коштів, які будуть виділятись на кожний проєкт, вона також збільшиться чи лишиться така, як є? Я пропонувала все-таки збільшити суму фінансування хоча б до 200 тисяч гривень в зв'язку з інфляційними процесами, які вже ставлять так реалізацію проєкту в нерівні умови в зв'язку з попереднім роком. Але це теж на розгляд конкурсної комісії, і ми по факту реалізації проєктів в цьому році будемо збиратися і уточнювати умови реалізації в наступному, в тому числі і по необхідному фінансуванню, по обмеженню і вносити зміни програми за потребою. Скажіть, от в нас є представники організацій, майже в кожного там в фінал конкурсу вийшло по 2 так ініціативи. Чим це зобумовлено? Тим, що неправильно були оформлена кількість інших так проєктів, які подавались, чи через те, що вони так більш необхідні? От чому так? Ну, це взагалі-то одні з тих випадків, коли ви зібрали тільки ті проекти, які дійсно перемогли по двох проектах, а решта перемогла по одному. Але чому так сталося? Тому що ці ідеї досить креативні і цікаві. Конкурсна комісія загорілася такими ідеями. Тому... Ну, і дуже суспільні ще, я так, можу від себе відмітити. Я хочу сказати, що якщо щасливе материнство мало досвід реалізації проекту, який сподобався всім членам конкурсної комісії, один з критеріїв було наявний досвід громадської організації впровадження проєктів, в тому числі з міською радою, і вони набрали максимальні бали, тому що дійсно всім подобається працювати з організацією, були чітко дотримані всі вимоги. Ми від людей чули дуже гарні відгуки по цих проєктах, тому я думаю, це сприяло тому, що проєкти перемогли.
Дякую, пані Оксано. Дякую усім присутнім у цій студії за те, що сьогодні виділили час, прийшли і презентували нам нашу працю. Також дякую усім телеглядачам, які у цей вечір були з нами. І отож, з побажаннями гарних вихідних на сьогодні з вами прощаємося. До наступних зустрічей.